Слов'янську традиційно в День Святого Миколая запалили головну ялинку міста. На центральній площі зібралися містяни разом з дітьми, насолоджувалися виступами творчих колективів міста, танцювали разом з артистами. Довгоочікувані слова «1, 2, 3, ялинка гори» промовляли хором. День Святого Миколая. Этот праздник открывает целую череду новогодних празднований. Новый год, Старый Новый год, Рождество. Праздники, которые любят и взрослые, и дети. Безусловно, поверьте мне, подарки дарить так же приятно, как их и получать. Ну а нам сегодня с вами выпала очень почетная миссия – зажечь нашу главную елку города. Для этого надо сказать волшебные слова. Раз, два, три, елочка, гори! За словами мешканців Слов'янська, чим ближче до Нового року, з'являється і святковий настрій. Дорослі готуються до святкування, а діти очікують подарунків. Звісно, Нового року чекаємо. Настроєння, поки накоплюємо сили для зустрічі з Новим роком. Я сподіваюся, що він буде радісним, коли у кожного людини буде можливість погреться в домашньому уюті і сповнити свої мрії. Дай Бог, щоб 2018 рік був найкращим, а з дітям хочу пожелать всем, чтобы у нас не было то, что было в 2014 году, чтобы Николай каждому ребенку в этом году положил тот подарок, который он хочет. Я захотела себе фартучек с колпаком. Хочу планшет. Я хочу сумку лол. Під час святкування на центральній площі були підведені підсумки конкурсу на виготовлення кращої новорічної іграшки, який раніше оголосив народний депутат України Олег Недава. Олег Анатольевич Недава був ініціатором проведення конкурсу новогодньої іграшки, зроблені собственними руками. І вчора журі дуже компетентне, яке включала в себе і руководителя вашого міста Вадима Михайловича Ляха, і руководителя відділу культури, відділу образування. Много людей, даже сотрудников полиции мы пригласили, потому что ваши игрушки, бесспорно, это лучшее. В той фантазії, яку ви проявили, сложно даже представити. Переможців обирали у трьох номінаціях: найоригінальніша іграшка, найнезвичайніша іграшка та найяскравіша новорічна прикраса. Перемогу у кожній номінації здобули Матков Захар, сестри Приходько Марина та Анастасія та Грищенко Олеся. Переможці отримали від народного депутата Олега Недави планшети. Усі іграшки будуть представлені на новорічній виставці в Центрі культури та довкілля.